У Сполучених Штатах Америки за останню добу кількість хворих зросла на 3 тисячі. Тепер інфікованих більше 13 тисяч. Випадки ураження коронавірусом виявили в усіх 50 штатах. Для боротьби з пандемією влада США планує заручитися підтримкою військових. Тисячі службовців викликали до 27 штатів. Великобританія, яка до останнього стійку наводила карантинні заходи, все ж таки почала вдаватися до більш суворих обмежень. З 19 березня у британській столиці зачинили 40 станцій метро. Втім, планів закривати Лондон для в'їзду-виїзду поки влада міста не має. Також з вечора 20 березня в королівстві закрили усі школи. Приблизно для 10% дітей, діти працівників медичної, правоохоронної та інших важливих сфер, заклади освіти будуть доступні. Їх не варто залишати зі старшими родичами, які є у групі ризику. Іспанія за кількістю хворих посідає четверте місце у світі. На 20 березня тут зафіксували майже 18 тисяч інфікованих. З офіційними даними найбільше постраждав Мадрид. На нього припадає третина усіх хворих. На п'ятий день карантину закриті всі заклади громадського харчування та розважальні заклади. Працюють лише аптеки, продуктові магазини і супермаркети. В них одночасно перебувати може невелика кількість, розповідає дніпрянка Вікторія Малиновська. Зараз вона працює в Барселоні. Паніки серед місцевих, каже, немає. Людям дозволено виходити на вулицю лише за продуктами, медикаментами або вигулювати домашню тварину. Тим, хто не може покидати житло, місцеві служби доставки, ліки та їжу привозять додому безкоштовно. За безсільну прогулянку правоохоронці обіцяють штрафувати. Якщо ти знаходишся на вулиці без однієї з цих причин, обіцяють штрафи від 500 до 2000 євро. Я, чесно кажучи, не чула ще про жодний штраф, але мого знайомого вже зупиняли на вулиці і виписали йому попередження. Громадський транспорт, розповідає Вікторія, працює у півсили. Пасажиропотік зменшився на 90%. Люди переважно намагаються працювати онлайн. А ще карантин утворив в Іспанії нову традицію – щовечірню. Всі люди виходять на балкони і аплодують на знак подяки лікарям, медпрацівникам, які зараз переживають складні часи. У Бразилії на честь солідарності з усіма країнами, які зіштовхнулися із пандемією, статую Христа в Ріо-де-Жанейро підсвітили прапорами різних країн та словами підтримки.